«Я прийшла у цей світ із незнаних країв» – це слова відомої поетеси, перекладача та педагога Христини Алчевської. Саме її вшанували в Коломиї. Із нагоди 130-річчя від дня народження жінки у музеї історії міста відбувся тематичний захід. Український педагог та просвітитель Христина Алчевська народилася у містечку Борзні Чернігівської області. З 1862 року вчителювала в Харкові, а з 1870-го була керівником Харківської жіночої недільної школи. Заслуга Алчевської полягала насамперед у тому, що вона, незважаючи на заборону і переслідування царським урядом, зуміла відстояти свою школу. Понад півстоліття заклад відігравав важливу роль у боротьбі прогресивної громадськості за поширення освіти і знань серед трудового народу. Христина Алчевська невтомно втілювала нові задуми до останніх днів життя. Друкувалася у харківських газетах і журналах. Була членом Українського товариства драматургів і композиторів. Готувала двотомне видання творів, яке після її смерті з різних причин не побачило світ. Вона залишила велику рукописну спадщину – близько 4000 творів, значна частина якої зберігається у відділі рукописів Інституту літератури Національної академії наук України та у Національній бібліотеці імені Вернадського. Вона не проживала на Галичині, але по духу, по патріотизму, хоч вона народилася в Харкові, належала до кращих верств української інтелігенції і патріотичних сил. Тим більше, що вона тісно співпрацювала з галицькими письменниками, зокрема, друкувалася у альманаху «Молода муза», там, де друкувалися галицькі молоді письменники того часу. Саме працівники Коломийської бібліотеки номер 3 для дорослих зініціювали відзначення дня народження Христини Алчевської. Вони знайомили присутніх цікавими біографічними фактами. Вірші поетеси виконували учні міської 4-ї та воскресінецької шкіл. Все це доповнювали яскраві музичні виступи.